Я для Тебе, мій Бог, хочу жити і для Тебе співати пісні, у Тобі, мов, у шатах ходити, затягтися в славу завжди. Всі найкращі мої проривання хочу я просвятити Тобі, всі надії мої, сподівання у підніжжі складати Твоїм. Те, що цінне і все найдорожче, що спочатку від Тебе прийшло, принесу від душі, як на поклін, до підніжжя святого Твого. Щоб уста мої не смовкали, завжди славити хочу Тебе. Ти один із достойний слави за все те, що в житті подаєш. Хай життя моє свідченням стане про безмірну Твою доброту. Та який до людей Ти ласкавий, як звідновлюєш зламаний дух. Ти звідновлюєш стару і спасіння, наповняєш прекрасними думки. Я сповняюсь Тобою радію, що відкрився для мене в житті. Дай Боже лише для Тебе прожити на землі, ще залишити слід та для людей навколо звістити, що Спаситель їх теж полюбив, що чекає, аби відгукнулись на безмірну глибоку любов, щоб серцем до ран доторкнулись там, де Бог проливав за них кров, що прийняли Спасителя жертви разом з звільненням від тягарів та надбали велике блаженство, відкрите лише у Христі. Амінь.